Отож, доброго ранку усім, хто прокидається разом із нами. Ви дивитесь новини. У Тернополі завершилась акція «Доба», присвячена річниці бою під Крутами і 100-річчю Соборності України. Розпочалась вона у суботу о 10-й годині. Долучились до заходу 25 учасників з Калуша, Києва, Хмельницького, Тернополя і Львова. Вони провели 24 години у камерах колишнього слідчого ізолятора НКВС у Тернополі, де зараз обласний музей політв'язнів і репресованих. Вік учасників від 11 років. Організували захід члени спілки української молоді України, каже голова тернопільського осередку СУМ в Україні Леся Голик. За її словами, акцію «Доба» у Тернополі сумівці проводять з 2005 року. Вчора на театральному майдані у Тернополі 55-річний Василь Шевчук з Хоросткова і 37-річний Андрій Балабух з Яблуневого-Сятинського району встановили нові рекорди. Василь Шевчук пролежав під снігом за головою 20 хвилин 6 секунд, Андрій Балабух за 1 хвилину 11 секунд руками зав'язав на вузол два цвяхи діаметром 10 мм і довжиною 30 см. Такі рекорди в Україні встановили вперше, повідомила співорганізатор проєкту «Книги рекордів Тернополя» Олена Мудра. Василь Шевчук робить у снігу заглибину у свій зріст. Він готується до встановлення нового рекорду. Це буде вже п'ятий рекорд взагалі, але зимою то буде другий рекорд. В грудні, 5 грудня був рекорд роздітий і босиком бігав ваше озеро Тернопіль, то близько 10 кілометрів. Ну і зараз поки що зима, користуючись таким моментом, ще думаю такий рекорд зробити. Ну, в снігу полежати, повністю накрити з головою. Хочу показати, що то можна без таблеток, без аптеки обійтися, загуртовуйтесь. Василь Шевчук лягає у заглибину і прикриває обличчя капелюхом. Андрій Балабух засипає свого колегу-рекордсмена снігом. Може, починай сніг. Таймер включив. Включив. Під цим сніжним покровом Василь Шевчук має пролежати як мінімум 10 хвилин. Тернополяни, які прийшли побачити рекорд, підтримують Василя Шевчука вигуками. Поки Василь Шевчук лежить під снігом, Андрій Балабух встановлює персональний рекорд під назвою «Сталеве серце». На це йому знадобилося трохи більше хвилини. Це перший рекорд. Хотів швидше, але швидше не годен. Буду ще більше, якщо знайдемо, якщо нам зроблять ще грубші і більше, то будемо грубші і більше. Бо вже більших і грубших немає цвях. Василь Шевчук продовжує лежати під снігом. Коли секундомір відлічує 20 хвилин 6 секунд, чоловік припиняє експеримент. Ой, файно. Зараз дінуся. Молодченка. Це взагалі, це просто супер, результат просто супер. Я дуже горда за наших українців, ви знаєте, тому що вони всюди встигли, вони вміють виробляти гарні товари, вони талановиті, як бачите, талановиті у всьому. З великим задоволенням вручаю рекорд найтриваліше перебування людини під снігом з головою і без одягу в історії Тернополя. Рекорд. На найшвидше зав'язування руками двох сталевих цвяхів. Вийшло в нас хвилина і 11 секунд. Вітаємо. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, на рахунку Василя Шевчука 5 рекордів. Один із них – віджимання на двох пальцях від підлоги, занесеного до книг рекордів України. 5 грудня минулого року Василь Шевчук без одягу і взуття пробіг 10 кілометрів довкола Тернопільського ставу. Андрій Балабух встановив 3 рекорди. Одночасно розірвав 3 колоди карт та однією рукою встановив 1 на 1 гирі вагою 32 кілограми. Ці рекорди увійшли до книги рекордів Тернополя.
Вчора в італійському місті Андольц-Антерсельва відбувся завершальний день 6-го етапу Кубку світу з біатлону. О 16:30 розпочався мас-старт на дистанції 15 кілометрів серед чоловіків. Тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний стартував під номером 9, фінішував 26-м, програвши лідеру з Франції Кантону Фіюну Має у 3 хвилини 11 секунд. За підсумками 6-го етапу Кубку світу з біатлону у загальному рейтингу змагань серед жінок на першому місці італійка Доротея Вірер, на другому італійка Ліза Вітоці і на третьому Марте Олсбі-Ройсланд з Норвегії. Наша Олена Підгрушна на 34-му місці, Анастасія Маркушина на 37-му, Юлія Джима на 39-му місці, Віта Семеренко на 40-му, Валентина Семеренко на 43-му і Юлія Журавок на 66-му місці. А загальний рейтинг Кубку світу серед чоловіків на сьогодні такий. На першому місці норвежець Йоханнес Тінгнесбьо, на другому француз Мартен Фуркат і на третьому росіянин Олександр Логінов. Наш Дмитро Підручний на 24-му місті, Артем Прима на 29-му, Сергій Семенов на 43-му і Артем Тищенко на 77-му місці. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 8-й. Залишайтеся з нами.